На Тернопільщині зібрали ранні зернові, їх врожайність вища, ніж у минулому році, а от на врожайність пізніх зернових вплинула посуха. Про це під час прес-конференції розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної держадміністрації Олег Напора. Однак дефіциту зернових, круп, борошна, городини немає, так само, як і причин для їх здорожчання. Радують показники по продовольчій пшениці. Пшениці продовольчої більше, ніж в минулому році, муки достатньо. Якихось причин для подорожання муки, хлібу, що стосується до зерна, немає. Ми взагалі не маємо ніякої, не те що паніки, а маємо і надлишок зерна, і надлишок муки в межах нашої області. Ще можемо продавати в іншій області, і в цьому сезоні захоплюємо ринки ще й центральної України, де було більше посухи, де гірші показники. В цьому році цукру буде все рівно виготовлено більше, ніж потреби в області. Орієнтовно буде виготовлено цукру в 3 рази більше, ніж ті потреби, які в нас взагалі є. Отже, знову ж таки, ми будемо забезпечені цукром, його буде достатньо, і короткотермінові всплески ціни можливі тільки тоді, коли хтось задасться ціллю зробити паніку на ринку. Так як було це в минулому році в березні, коли просто не зрозуміло чому, вирішили одномоментно всі люди, що на ринку не буде ні круп, ні цукру.